Дзвоню. Що з ним таке? Виходить ось тут повітря, так? Сильно блідий. Да. І тому не зрозуміло, чи доживе до завтра, так? Здесь під кожу воздух надувають, під кожну емфізему. Вследствие травми грудної полості. Чого, ну, грудної полості. Угу. Или ребра сломаны, или разрыв легкого наблюдается. Сейчас будем делать снимки, изучать. И на стационар. Да, на стационар, на интенсивную терапию, потому что общее состояние неблагоприятное. Температура 36,8. Угу. Веземо Бублика в клинику «Рыжий кот». Можливо, збила машина, можливо, десь впав. Але зломана лапа, таз, можливо, травмований, ще не знаємо. Тому веземо поки що під нами. І переохолодження, температура 36. Надіємося найкраще.